Містична Полтава. Як багато ми чуємо цю фразу та ще й бачимо загадкові, дещо казкові картини у фільмах за мотивами творів відомого на весь світ Миколи Васильовича Гоголя. Кажуть, що він писав все, що бачив у своєму житті. Народився геній 1 квітня 1809 року в селі Сорочинці Миргородського району на Полтавщині. А дитинство та юнацькі роки провів у селі Гоголеве Шишацького району. У дорослому віці він також приїздив у рідний край. Зараз на місці родового маєтку Гоголів-Яновських розміщений Національний музей-заповідник Миколи Гоголя. Будівлю відновили після знищення у 1943 році. Ми приїхали у Гоголеве, щоб побачити містику Гоголівського краю і наживо у прямому ефірі показати це все вам. Але одразу відбулися загадкові проблеми з технікою. Мабуть, сам Гоголь вирішив, що ми маємо залишитися надовше та відзняти матеріал для вас у сюжет. І вимкнув все обладнання, необхідне для прямого ефіру. Свою подорож ми розпочали саме з будинку Миколи Васильовича. І головна кімната – робочий кабінет Гоголя. Існує легенда, коли письменник зупинявся у цьому будинку, він не любив, коли до нього заходили сторонні люди. Особливо це стосувалося жінок. А я зайшла, наче все нормально. Гоголь мене не проганяв. Якщо випадково до нього заходили місцеві жінки, хто за порадою, хто за допомогою, хто просто поспілкуватися із молодим барином, як вони його називали, чи молодим паном. Звісно, Микола Гоголь надавав відповідну увагу при потребі допомогу чи інші якісь дії. Але після цього, як у нього були жінки тут, в цьому приміщенні, то Микола Гоголь визивав місцевого священника, і священник із кадилом обкурював все помешкання, всі кімнати. Лише після таких дій Микола Гоголь і відчував певне полегшення. Ви знаєте, що кадило як зараз, так і тоді примінялося для вигнання нечистої сили. Отже, в розумінні Миколи Гоголя, я підкреслюю, в останні роки життя, жінка і нечиста сила – це були дві такі тотожності. У кабінеті немає нічого зайвого. Конторка, за якою письменник писав. Там якраз розміщені перші глави другого тому «Мертвих душ». Над нею висить чи то канонічна ікона, чи то портрет. За словами Миколи Гоголя, картина приносила письменнику позитивний заряд енергії. Хоча виглядає вона не дуже радісно. Також у кімнаті шафа з книгами 18-19 століття, ліжко, за ним ікона, гравюра «Преображення Господнє», шафа незвичної форми, виглядає як паливний бак, але там зберігався одяг письменника. У музеї знаходиться багато книг, які видавалися при житті Миколи Васильовича. Одна з них – «Мертві душі», яку ви зараз бачите на екрані. Коли Микола Гоголь писав цей твір «Мертві душі», то багато матеріалу він брав тут в себе, в садибі, в батьків та в сусідів. Справа в тому, що в той час дозволялося виготовляти горілку тим людям, які сплачували податки за своїх кріпосних, і цих кріпосних повинна бути певна кількість. Якщо кількість кріпосних менша, відповідно, люди за них, господарі, не сплачували податки і не давали дозвіл на виготовлення горілки. А горілка, до речі, як зараз, так і тоді була досить така прибуткова стаття. І от Микола Гоголь десь почув своїх сусідів, можливо, це у нього було безпосередньо в садибі, у його батьків, що дехто дописував людей, які вже померли, платили за них доходи, хоча цих людей вже не було на світі, вони вже були давно померлими, але податки платили для того, щоб все ж таки отримати дозвіл на виготовлення горілки. От так жартівливо це Микола Гоголь примінив у своєму творі «Мертві душі». На території музею постійно відбувається щось містичне. Наприклад, декілька разів ні з того, ні з цього вмикалася сигнальна система. І ми через це зупиняли зйомку.
Далі ми пішли у будинок батьків. Мені сподобалася кімната матінки Гоголя Марії Іванівни. Звідти ми попрямували далі. Ми зараз підійшли до Гоголівського гроту. Це вже відновлений грот, але приблизно такий був і в родині Гоголів-Яновських. Це дійсно містичне місце, тому що тут як колись, так і зараз відбуваються різні такі дивні історії. Іноді можуть виходити з ладу телефони, іноді не працює інша апаратура. Але це місце робить ще і позитив у нас. У нас біля Гоголівського гроту знаходиться ось такий дикий камінь. І існувала ще легенда до того, як я прийшов працювати в музей, що ніби цей камінь, якщо до нього підійти, доторкнутися або на ньому посидіти, то він і загадати бажання, але так глибоко загадати, і це бажання повинно бути земним, тобто без таких певних матеріальних благ, то це бажання обов'язково повинно здійснитися. Ми, звичайно, не могли втриматися та загадали свої бажання. У мене їх, як ви бачите, багато. Загадувала також здоров'я та щастя для всіх вас, колеги та любі глядачі. Також на території садиби знаходиться ставок. Часи заснування Гоголівського ставка переносив нас в далеке 19 століття. На початок 19 століття, кінець 18 століття, ще батько Миколи Гоголя, Василь Опанасович, руками місцевих селян викопав цей ставок. Якщо подивитися на цей ставок з висоти пташиного польоту, то він нагадує форму підкови, а підкова є головним елементом родового герба Гоголів-Яновських. А зараз ми підемо знайомитися зі справжньою Солохою. Ходімо, ходімо. Доброго раночку, пані Солохо! Доброго ранку! Найсмачніші, запашні пироги від Гоголівської Солохи для всіх шанувальників творчості нашого славного земляка Миколи Васильовича. Ласкаво запрошую скуштувати. Ой, як чудово, дякую. Тут запашний такий аромат. Так. А ви ж подивіться, який у нас самовар. Ви ж бачите, що сюди прямо кладемо дрібочки, отакі маленькі щепочки, потім підпалюємо і нагрівається, нагрівається. І виходить такий запашний гоголівський відвар. Ну що ж, ми пішли куштувати пиріжки та гоголівський відвар. А вам бажаємо гарного, приємного дня! І пам'ятайте, містика – це не страшно, а цікаво та загадково!